Це рік останні цифри, якщо брати опіки стравоходів, тобто діти випили різні речовини, які пошкодили їм сльозу, як стравохода, так і шлунку. Понад 30 дітей з травмами побутовими, як ми кажемо, більше 200 дітей з травмами спортивними. Також біля 20 дітей є чисто з утопленнями. У нас пройшло всього 3 дітей. Також є діти, які отруїлись чадним газом. І таких 8 дітей в цьому році у нас пройшло.